Ярослав Куроліковський – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З 3 червня 1986 року до 10 липня того року чоловік виконував обов'язки заступника начальника управління пожежної охорони Київської області. Управління знаходилось біля Чорнобильської атомної електростанції. Ярослав Куроліковський говорить, днем вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції є 14 грудня, але вирішив відзначити його сьогодні. Чоловік розповідає про свою участь в ліквідації. Це було дуже таке тяжке время. Це був дуже важкий час, тому що було багато невирішених проблем, невирішених питань. Виникало цілий ряд пожеж. Ці пожежі треба було ліквідувати, ліквідувати забрудненій зоні, але не вистачало техніки, не вистачало людського ресурсу, тому що люди отримали великі дози радіації. Не було тієї кількості засобів захисту, тобто костюмів, протигазів, не було приладів дозиметричного контролю, якщо говорити чесно. Потім же воно з'явилося, ну і була політика така, досить незрозуміла. Тофік Зайналов теж є учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розповідає свою історію. Тому що треба було комусь зупинятися. Тому що треба було комусь зупиняти цю справу. Якщо нас би не було, хто пішов би? Сказав би не пішов, змусили б. Чи не змусили, в інше місце поставили б. Тут треба було комусь зупинити цю справу. Головне, що живий, здоровий. Це головне. Люди навколо тебе є, яким ти потрібен. Це рідні, близькі, сім'я, природно друзі, знайомі. Люди, які ще залишилися в живих, з яких 600 з гаком людей залишилося, там десятки вже, звичайно, шкода. Серед учасників ліквідації є Станіслав Косінов. Він від жовтня 1986 року до 1993 року був молодшим інспектором 16-ї пожежної частини, яка відповідала за охорону Чорнобильської зони, і також працював у спеціальній пожежній частині номер 2, яка відповідала за охорону атомної електростанції. Станіслав Косінов розповідає про свої обов'язки в той час. Тушити пожари, тушили лісні пожари, торф'яники, тушили ще раз станцію. В 87-му році вона горіла. Тушили саркофаг, теж горів на той час. Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували пам'ять померлих біля пам'ятника скорботний Янгол Чорнобиля. Олександр Гресь, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв.